Наш ефір триває. Звісно, редакція «Обоз.ТВ» і редакція сайту «Обозріватель» стежить за тим, що відбувається в країні і світу, за оперативною інформацією і, звісно, за тим, що відбувається в Луганську, чи змінилася там самопроголошена влада. Зараз запитаємо в Андрія Римарука, волонтера, бійця АТО. Він з нами на зв'язку телефоном. Він зараз в Волновасі. Пане Андрію, доброго дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви... Знаєте, як будучи на місці, що ж там відбувається на сході? Вже змінилася самопроголошена влада в Луганську чи ні? І як це сприймає місцеве населення? Як сприймає місцеве населення? При великий жаль, в Луганську я не був. Мені б хотілося туди вже попасти третій рік підряд, вже четвертий. Зрозуміло. Суть в тому, що поки що з нашої сторони, наприклад, на сьогоднішній день встиг поспілкуватися з трьома командирами бригад. І по факту вчорашнього засідання Ради національної безпеки України, яку скликав Петро Олексійович Порошенко, поки що наші військовослужбовці ніяких команд не отримували. Тобто ніяких додаткових заходів відносно того, що відбувається в Луганську, наші Збройні Сили поки що не отримували. Слідкуємо за інформацією. Що відбувається в Луганську? Так, є відеодокази прибуття досить великої кількості техніки. Це понад 30 танків, понад 25 БТРів і 100 одиниць колісної техніки з особовим складом. Але паралельно, що позавчора наші розвідники фіксували переміщення так само досить великої кількості техніки і особового складу з Донецька, Горлівки та Макіївки в напрямку Луганська. Чим це все закінчиться, які силові структури, які самопроголошені держави на чию сторону стануть, на сторону Корнета чи на сторону Плотницького, час покаже. Тобто наступних дві доби... Протягом наступних двох діб ми отримуємо повну інформацію, що це було. Чи це був переворот, чи це черговий шаг Росії відносно своєї зацікавленості до окупованих територій. Пане Андрій, чому саме ви такий термін закладаєте? Дві доби? Подивіться історію всіх переворотів. Протягом трьох діб будь-який псевдопереворот чи переворот в якої любої держави до влади протягом трьох днів приходили нові керівники. Це проста банальна історія, ще в середньовіччя. Тому я думаю, що сьогодні-завтра ми отримаємо на це відповідь, побачимо, хто стане керівником ЛНР і чи дійсно все ж таки будуть об'єднуватись дві псевдореспубліки в одну республіку. Тобто давайте не будемо скидати з карт того самого Захарченка, який може очолити Донецьку і ЛНР і ДНР під новим проєктом, а, наприклад, той самий Корнет стане керівником Збройних сил псевдореспубліки. Що саме цікаво, що під цей шумок знову зайшло досить велика кількість техніки з території Російської Федерації. І поки погляд місії ОБСЄ прикутий до Луганська, так само паралельно потрошечки техніка починає заходити на Донецькому напрямку. Але не в тій великій кількості поки що, щоб були якісь там предпосилки до побоювань, що до активізації бойових дій. Активізація бойових дій по-любому буде. І наші партнери з країн НАТО, які мають більш потужну розвідувальну техніку, в тому числі безпілотну, вони спостерігають за скупченням військової техніки особового складу на кордоні адміністративному кордоні України-Росії. Тобто вони десь стоять в 100-кілометровій зоні, але ми чудово розуміємо, що ця певна кількість людей за одним наказом може там протягом декількох годин або доби прибути на окуповану територію. Чим це все закінчиться, побачимо. Але те, що нам треба готуватися, бути готовими до активізації бойових дій, це однозначно. Тому що вже ця військова техніка, яка потрапила останні дві доби на територію окуповану, вона прийшла сюди не просто так. І та кількість людей, вона буде задіяна в майбутніх зимніх боях, які будуть проходити, або почнуться або до Нового року, або після Нового року. Пане Андрію, і ще одне уточнювальне питання. Ви сказали, що поки що Збройні Сили України, так як командування, ніяких наказів не віддавало. А треба було б якось готуватися
чи можливо використовувати цю ситуацію нам? Чи все-таки найправильніше зараз рішення – це вичікувати, зрозуміти, що там відбувається всередині? З точки зору дипломатичної нам краще вичекати. І з точки зору військової я би поставив 2 бали нашій зовнішній розвідці, яка просто не проаналізувала ситуацію, яка почала загострюватись в Луганській Народній Республіці. Так? Тобто ці предпосилки до перевороту вже були ще позавчора. Навіть ще речі минулого тижня, коли тільки починався конфлікт між Плотницьким і Корнетом. Це можна було спрогнозувати. Це можна ж було побачити скупчення тієї техніки, яка стояла в 10, 20, а то навіть 30-кілометровій зоні між державним кордоном України і Росії. Пане Андрію, спрогнозувати і що зробити? Я перепрошую, просто досить мало часу. Спрогнозувати і що потім зробити? Які дії застосувати? Розумієте, коли рухається колона військової техніки, влаштувати диверсію під виглядом того, що там в одній машині розірвалось БК, і потім цепною реакцією розірвало всі інші, це просто-напросто, ну, вони повинні це, з моєї точки зору, були це зробити. Я зрозумів. Спасибі вам, пане Андрію, за те, що вийшли з нами на зв'язок. Андрій Римарок, волонтер, боєць АТО, був з нами з Волновахи, він зараз на сході нашої держави. Марино, ну, ми повертаємось до твоєї студії. Так, теж важлива тема, за цією ми будемо стежити, за тим, що відбувається на сході, але теж важлива тема, яка в перспективі на нас очікує. Так, Вадим, Євген Гончар, сімейний лікар. Ми продовжимо спілкуватись з приводу телемедицини. Ну, якщо от казати по часу, коли може вступити в дію все-таки це нововведення, коли очікувати змін? Дивіться, ну, в нас ще законопроект не підписаний. Його має підписати президент. Це, я розумію, відбудеться найближчим часом, ну, до кінця цього року, так точно, я сподіваюся. Після цього мають Кабінет міністрів, там Міністерство охорони здоров'я, підготувати відповідні зміни, ну, нормативні акти та пропозиції до бюджету на 2017 рік. І вже в 2018, і вже в наступному році мають ці зміни почати працювати. А, в принципі, цей весь процес і розвитку сільської медицини, і загалом реформи охорони здоров'я, він після підписання законопроекту має почати відбуватись і якісь вже перші результати, ну, візуально бачити, що щось відбувається, це через 4-6 місяців буде. Це доволі тривалий процес. В плані якогось значного якісного покращення життя лікарів і пацієнтів, то це, очевидно, буде ще пізніше, але, в принципі, я думаю, що в наступному році вже можна буде говорити про реформу, про перші результати і про, ну, що ми маємо? Ну, на вашу думку, от ваші пацієнти, може, як вони оцінюють цю зміну? Ну, дивіться, зміна ще не відбулась, тому і важко якби оцінити. З приводу, якщо говорити про телемедицину, то телемедицина зараз і так використовується. В містах, наприклад, все одно ж таки, я кажу, що пацієнти телефонують, пишуть, скидаються аналізи, лікарі один з одним спілкуються, там, наприклад, якийсь МРТ-центр скидається аналізи по пошті, ну, якісь такі рухи. Воно все просто не є в якій зараз законній площині, і нема стимулу цим займатися. І тому це очевидно позитивно, це буде правильно, і це забезпечить захист додаткових прав і пацієнтів, і лікарів, коли це все запрацює. Плюс додатково створюються нові матеріальні стимули в плані на закупівлю цього обладнання для телемедицини, знову ж таки, цих кардіографів, які, і якогось іншого обладнання. Тому, я думаю, це тільки буде плюс. Головне, щоб на місцях це правильно зробили і кошти витратили, ну, належним чином, щоб не було, ну, ніяких зловживань. Ми постійно говоримо про кардіологію, тому що складається враження, ніби бо це розумієте, найбільша смертність від кардіології в нас. Люди помирають через серцево-судинні захворювання та онкологію. І це можна попередити. Ну, можна цьому допомогти. Якщо людина, ну, там, умовно помирає в ДТП, то тут телемедицина трошки важче якось допомогти чи якось в інших випадків. Тому і на це йде акцент, саме на кардіології. Люди не помирають, ну, люди не так часто помирають від того, що в них ніс закладений, або горло болить, або там, ну, хоча насправді від ускладнень там грипу також люди помирають. Але ось тому саме це йде акцент на кардіологію, але знову ж таки це не заважає по іншим також спеціальностям працювати. Наприклад, знову ж таки, є пацієнт якогось, наприклад, ну, як умовно, да, ми кажемо, якийсь невідомий
якесь утворення там в легенях, так? Йому, наприклад, може зробити знімок МРТ. Зараз насправді також таки відбувається. Спеціаліст не може його правильно описати, він щось там в чомусь сумнівається. Він відправляє цей знімок іншому спеціалісту, інший спеціаліст його краще описує. І так в усьому світі працює, і в нас, в принципі, і зараз так відбувається. Але це все не в дуже такі, знаєте, законні площині, ну, трошки відбувається, тому що в такому випадку міг би бути якийсь там телеконсиліум, що декілька лікарів можуть це обговорити. Їм не треба один до одного їхати, щоб обговорити знімок якийсь. Вони можуть це за допомогою засобів телезв'язку зробити. Тому, в принципі, тут тільки плюс. Головне, щоб цим правильно користуватися. Це інструмент. А ти якось або добре користуєшся, або недобре користуєшся. Угу. Ну, і ви очікуєте, що до Нового року все-таки підпишуть, так? Ну, я думаю, це цілком логічно, тому що мають не просто його підписати, а ще й внести відповідні зміни до бюджету, тому що якщо це не відбудеться, то буде дуже складна ситуація. Я не знаю, як з неї будуть виходити в плані, як робити реформу, коли закон підписаний, а бюджет не проголосований, який мав на це виділити кошти. Тому думаю, що буде. Ну, я б хотілося, щоб на цьому тижні це було підписання, але ми не знаємо, коли це буде. Пане Євгене, а як ви вважаєте, самі клієнти, так би мовити, так? Готові до цього чи ні? До чого саме? До того, що ну ти прийдеш, ну хай ти не з монітором будеш спілкуватися, так, але ти прийдеш, тобі щось зроблять, потім відправлять ці аналізи. Ну, тобто до процедури телемедицини. Ну, можливо, є в когось якась неприязнь до цієї процедури, але в будь-якому випадку це буде брати з погодження пацієнта на ці всі заходи. Якщо я беру якусь вашу медичну інформацію і комусь її передаю, то ви маєте дати на це згоду. Я не можу взяти ваші аналізи і там з вашими персональними даними і ходити їх комусь показувати або відсилати. Це неправильно. Якщо я кажу, дивіться, у вас така ситуація, що треба мені проконсультуватися з якимось іншим лікарем, це все буде офіційно записано в історію хвороби. Ну, буде правильно зроблено. І ви не проти? Ну і ви з підписанням мовної згоди, ви кажете, ні, не проти. Якщо ви кажете, що ви проти і кажете, лікуйте мене своїми знаннями, тільки те, що ви знаєте, а не хтось інший, то ну це ваше право, окей, так і будемо далі робити. А картки медичні ці залишаться? Чи коли вони будуть пересилатися, це все буде втрачатись? Ніхто ж не буде розпочатувати? Ну, є первинна медична документація. Вона на найближчі роки точно залишиться, якщо ми говоримо про паперову. Вона буде, звісно, частково переходити в електронний вид. Її буде все більше і більше. Але от сама картка, умовно, якась вас там поліклінічна, вона залишиться у вас. А якщо просто якісь ваші дані відправили якомусь лікарю, він якось їх проаналізував і надав якісь експертне заключення, він його відправляє там, наприклад, в друкованому вигляді, просто він його роздруковує, і він просто це прикріпляється до вашої історії хвороби, і ви там йдете з неї далі. З часом, звісно, це буде електронізуватися, це буде все знаходитися. З часом буде замість медичної картки папка на комп'ютері, так, з прізвищем пацієнта. Але це буде з часом. Добре, ми дякуємо вам, Євген Гончар, сімейний лікар, був в студії ранкового обозрівателя. Ми продовжуємо наш ефір. Залишайтесь з нами.